Вітаю всіх своїх друзів, підписників і недрузів. Сьогодні ми будемо здійснювати інфільтрацію в невідому частину Лаврських печер. Розповідати, що таке Лаврські печери, я думаю, не треба. Це найвідоміше з підземель міста Києва. Точніше, це не одне підземелля, це одразу цілий комплекс підземель. Ну і взагалі, саме Лаврські печери зробили Київ відомим містом підземель усієї Європи. Але те, що сьогодні там можна побачити, це тільки невеличкий клаптик, верхівка айсберга від цілого, я не побоюсь слова, підземного міста, яке знаходиться під Лаврою. Сьогодні ми потрапимо туди, куди нога людини не ступала вже багато років. В одну з відрізаних шматочків Лаврських печер, а саме дальніх печер, де за легендою знаходились варяжські скарби. Це найдавніша з частин Лаврських печер взагалі. Вона знаходиться в аварійному стані і звичайних людей туди не пускають. Але нам доведеться трішки обманути попів московського патріархату і своїми тайними дігерськими шляхами дістатися до незвіданого, таємного і прихованого. Той сам. Вони йдуть в печери з провідником, а ми йдемо в печери без провідника. Слава Ірині! Це було, до речі, на моїй пам'яті, коли першу Мерседеса заставив врасплох тут з програмою гроші, зняли у нього інтерв'ю, задаючи йому незручні питання. Після цього на території усього монастиря з'явилися отакі таблички з забороною відеозйомки. Це так званий Лаврський яр. Він ділить Лавру на дві частини. Відповідно, з лівого боку від мене знаходяться дужні печери, праворуч від мене знаходяться дальні печери. А посередині глибочезний яр і нижній вхід зі сторони Дніпра. Так от, на дні цього яру розташовані два колодязи, названі на честь засновників Лаври – Антонія та Феодосія. Православні беруть воду звідти, але мало хто знає, що ця вода потрапляє туди не з святих джерел підземних, а з дренажної системи. То ми теж її сьогодні будемо пити? Сьогодні скуштуємо і побачимо зсередини, так думаю. Ну, дивіться, це колодязь Антонія, це відповідно колодязь Феодосія. За цим колодязем Феодосія розташований вхід дренажної системи, з якої туди потрапляє вода, а з цієї дренажної системи, в свою чергу, можна залізти в невідому частину печер. Цей незабутній присмак дренажних систем Києва. Фу. Ми здійснили це поряд із будкою казака православного, який охороняє лавру. Реально? Ну да. Жесть. Ти що думав, що я так шифруюся? Я думала від бомжів цих, які водичку п'ють. Там з іншої сторони колодязя будка з казаком.
Так, ну що, ми вдягнули спорядження, зараз будемо проходити. Зараз ми бачимо з вами стандартний бетонний трапециевідний хід, характерний для дренажних систем 60-х років і до сьогодення. Нічого особливого, нічого надзвичайного. Таких систем в нас в місті, ну, я думаю, набіжить добрих кілометрів 70 сукупної відстань буде. Але далі ви побачите, як звичайний бетонний хід перетвориться у відрізаний шматок лаврських печер. Від колодязя йде горизонтальний хід, який в кінці закінчується таким от колодязем з досить сильним потоком води. Колодязь вертикальний і тяжіє вверх туди до головного входу дальньої печери. Але від самого колодязя постійно відгалужуються тунелі різні напрямки, як гілки від дерева, і одне з цих відгалуджень і приведе нас до закинутої частини лаврських печер. Ми тільки що піднялись на декілька прольотів. Зверху там колодязь. Далі йдемо туди. Там канал. Метрів 20. Ага, я теж так зробив. Обережненько. Мені здається, що цієї ділянки слимаки. Мені здається, що цієї ділянки раніше не було. Хоча, може, я помиляюсь. Що, здається, що старий прохід до закинутих частин печер лаври хтось замурував. Ось він. Була дірка. На животі можна було залізти і побачити метрів 300 тунелю. Ні, насправді, коли я піднялась, таке враження, що я знову побувала на дузі. Тебе такого нема? Та капець. Цією драбиною не користувався ніхто років 20, напевно. Повністю заросла мінералами. Тут так дим такий. Нічого не видно. Влазити будемо через люк зверху. Так? Ага. Власне, нас не приб'ють. Ні, ні. Ну добре.
мене бетонна дренажна система. За нею, за цією решіткою, невідомий шматок лаврських печен. Прислухайтесь, ви чуєте? Було звучіння. Бачимо тут кістки. Напевно, все пикшиш. Все в кістках. А це печера. Наші кругом православні ходять крізь.
прямо біля дальніх печер. Наш? Це православний. Ще православний. Так. Православні люди. Давай, вилазь, де закривай. На цьому відео ви побачили кадри унікальних фрагментів печер, в яких простих прочан, відвідувачів не пускають. Насправді під Лаврою дуже багато різних підземель, і не всі вони в більшості культового якогось молитовного призначення. Там є чотириповерхові підвали, є величезні льохи, де митрополити київські зберігали свої алкогольні напої, смаковики та різну їжу. І все це ми будемо потихеньку вам показувати. Лавра дійсно унікальне місце, навіть якщо відкинути всі релігіозні забобони. Там є те, що можна побачити з поверхні, є те, що знаходиться під землею, приховано вже понад 1000 років. Ставте колокольчик, підписуйтесь на колокольчик, ставте на канал і так далі. Щасливо залишатися!